Російська влада продовжує відкрито нехтувати мінськими домовленостями і здійснювати кроки для затягування поки не підконтрольних Україні районів Донбасу у своє політичне, економічне і електоральне поле. Задекларована мета представницького центру справедливої Росії сприяти реалізації виборчих прав громадян Росії, жителів тимчасово окупованих територій, грубо порушує законодавство і суверенітет України, відкриває поле для фальсифікацій на російських виборах. Про Донбасс мы еще поговорим. Вот относительно земли, еще в прокуратуре Автономной Республики Крым это назвали системным имущественным притеснением граждан Украины в оккупированном полуострове. Пане Сергею, что означает этот указ и что мы можем сегодня делать? Навіть після скількох років окупації багато громадян України категорично не хочуть визнавати окупацію Російської Федерації, навіть попри те, що хтось із українців може мати там власність, наприклад, землю. Зараз Путін от таким шантажем намагається змусити всіх українців, які мають землю в Криму, мають будь-яку нерухомість, але при цьому відмовляється визнавати російську окупацію, змусити от таких громадян взяти російські паспорти і визнати таким чином окупацію Російської Федерації. Или вынудить просто выехать с оккупированного полуострова тех граждан Украины, которые не получили гражданство. Просто змусити. Або змусити взяти російські паспорти. Тут два варіанти. Але в будь-якому разі, звісно, ні до яких прав власності це не має жодного відношення. Російська Федерація ще раз продемонструвала, що таке взагалі для неї означає будь-які права, чи своїх громадян, чи чужих. І це є абсолютно очікувана історія від країни, в якій не можна ні вільно говорити в засобах масової інформації, ні виходити з акцією протесту, ні навіть володіти землею. І от зараз для України дуже важливо показувати суть окупаційного режиму, тому що за всіма міжнародними нормами, якщо якась країна окупувала іншу, то вона несе повну відповідальність за все те, що там відбувається, в тому числі і за ті брутальні порушення не лише прав людини, а й прав власності, які зараз відбуваються на наших очах в Криму. Мне вот что интересно, а почему именно сейчас? Ведь этот указ был принят и подписан Путиным еще в 2011 году, и вот только сейчас Крым включили в этот указ. Почему спустя 7 лет? Я думаю, що в Росії сподівалися те, що дуже багато громадян, які мають власність в Криму, громадян, які мають українські паспорти, українське громадянство, все-таки будуть якось йти на компроміси з власною совістю і домовлятися з Росією і з російським так званим законодавством. І коли в Росії бачать, що українці не хочуть інтегруватися в так зване правове поле, зараз починають тиснути саме в такий спосіб. Ну і, звісно, саме зараз характер російсько-українських відносин, у нас зараз перманентна війна, але час від часу під час цієї війни відбувається загострення. Так от саме зараз відбувається загострення на фронті. Саме зараз Росія розуміє, що навіть Зеленського не вдалося переконати, подивитися в очі Путіну і піти на якісь компроміси. Звісно, це може змінитися, але принаймні в Росії так думають, що от зараз поки що не вдається. І в такий спосіб вони спробують натиснути ще раз на владу, українську владу, яка впродовж своєї каденції демонструвала різне ставлення до Росії, і ми пам'ятаємо, що Зеленський на початку своєї каденції навіть оголосив, що можна якось домовитись. От, напевно, зараз ситуація в Криму – це ще один фактор, ще один чинник, тиснути на нинішню владу і спробувати перевірити, наскільки вона серйозна в тому, що територіальна цілісність є непорушна. А раптом влада не згодиться і, почувши скарги від громадян українців, які зараз де-факто втрачають землю на окупованих територіях і в Криму, і раптом влада піде на якісь компроміси. На це сподіваються в Росії, тому саме зараз. Хоча, знову-таки, тут немає нічого нового, це цілеспрямована політика Росії, вона всюди така, вона на окупованому Криму, вона зараз на окупованих територіях Донбасу. Абсолютно нічого нового. Це абсолютно логічна поведінка країни-окупанта, яка не знає, що така права людини ні до чужих громадян, ні до своїх.
Вот что я хотела уточнить. Насколько я понимаю из сообщения прокуратуры Автономной Республики Крым, там обращение в прокуратуру нужно для того, чтобы там зафиксировали, собственно, вот этот факт незаконности этого указа, и потом вот это обращение, это заявление приобщили к иску, к тем документам, которые они готовят, чтобы подавать в международный суд. А куда нужно обращаться за практической помощью? Что делать тем гражданам Украины, у которых сейчас фактически отжимают землю? Ну, знаєте, коли якась країна окупувала територію, то скаржитись, нема сенсу. Це є країна-окупант. Кому ви будете скаржитись? Окупантам? Так нема сенсу, бо вони якраз і є окупантами, відбирають землю. Скаржитись в українські органи влади, теж немає сенсу, тому що, на превеликий жаль, Україна не контролює цю територію. Можна скаржитись в міжнародні інстанції, теж особливого сенсу немає, бо ці міжнародні інстанції країна-окупант Росія не визнає. Тому, знаєте, тут просто не треба шукати, кому можна поскаржитись. Тут треба просто думати над довготривалою стратегією звільнення Криму і окупованих територій Донбасу. І така стратегія складається з 3 кроків. Вона є очевидна. Перший крок – це посилення української армії, яку би зробила ціну агресії для Росії все дорожче і дорожче. Друге – це довготривала стратегія на вступ України до НАТО. І зараз в НАТО є таке вікно можливостей, тому що там починають розглядати варіанти залучення України до. І третє – це санкції проти Російської Федерації. І от дуже важливо, щоб ці санкції посилювались, постійно піднімати кримське питання на всіх міжнародних зустрічах. Постійно піднімати питання порушення прав і свобод. І от уже ми бачимо майнових прав громадян на окупованих територіях. Коли це буде зроблено, то санкції будуть посилюватись і Росія платитиме за це більшу ціну. Звісно, ці 3 кроки, які я ще не оприлюднив, не призведуть до миттєвого звільнення окупованих територій. Але це та єдина стратегія, яка може бути. І вона вже свого часу показала ефективність під час Холодної війни, коли теж здавалося, що Радянський Союз ніколи не залежить ні Німеччину, ні Польщу. Вони там мали свої військові бази. І здавалося, що Радянський Союз там назавжди. Але після Холодної війни, після того, як Захід створив дуже високу ціну військової ескалації для Радянського Союзу, радянська економіка розвалилася. І в результаті чого радянські війська пішли. Спочатку з Афганістану, потім з Східної і Центральної Європи. От приблизно така політика має бути застосована і Україною, і міжнародним товариством до Російської Федерації. Тому що от зараз з новою адміністрацією в Сполучених Штатах для цього навіть з'являється більше шансів. Тому що Байден прямо сказав, що він думає про Путіна. Тому дуже важливо для України використати цю можливість, посилювати тиск на Росію і наближати той день, коли окупанти підуть з Криму геть, і ті громадяни, які зараз позбавлені своїх земель, отримують їх назад.